там отражатель уголков, как излучатель. Они обе работают и там по уголковому отражателю. И в туман мы вот 3 дня здесь едем. Хорошую погоду. Практически не мешает. Погода не мешает. Грубо выражаясь. Ну, я без камеры. Принял перший канал, перша пускова установка. Земля, пуск ручной, одиночный. Есть ручной, есть одиночный. Есть ход ракеты, есть захват. Внимание, встреча. Есть подрыв. Випробування українських ракет ДВВ. Здатність надійно захистити Чорноморські і Азовські рубежі нашої країни. Сьогодні тут, на півдні Одеської області, відбувалось дуже важливе випробування ракет українського виробництва. В першу чергу проходило випробування крилатої ракети, і сьогодні перевірялась здатність крилатої ракети вражати цілі, надводні цілі на дальній відстані. Що важливо, що ракета змогла точно знищити ціль на відстані 280 кілометрів. Це дуже гарний результат. Для перевірки польотного завдання, яке виконувала крилата ракета, була задіяна наша авіація, а також спеціально для цього був обладнаний спостережний пункт на острові Зміїний. Окрім того, сьогодні відпрацьовувалась система берегової оборони за допомогою ракетних комплексів С-125. Це комплекси, які пройшли глибоку модернізацію на українських підприємствах, і вони сьогодні показали дуже гарний результат. Так, було виставлено 8 надводних цілей, було зроблено 8 пусків і знищені всі 8 засобів умовного ворога. Хочу сказати, що ті результати, які сьогодні ми отримали, вони дають нам впевненість в тому, що українські ракети здатні надійно захищати рубежі Чорного і Азовського моря.